Вітаю! Час новин на АТР. Сьогодні четвер, 4 лютого. Це 708-й день анексії Криму. Ніяких маски-шоу у Сім-Сіті Транс не було. Про це заявила прокурор російської адміністрації Криму Наталія Поклонська. За її словами, озброєні люди прийшли на підприємство, аби вручити керівництву приписання про усунення раніше виявлених порушень. Однак на відео, яке 1 лютого поширили співробітники Сім-Сіті Транс, видно, як разом з представниками Росттранснагляду у будівлю увірвалися ще й співробітники ФСБ і кілька автоматників в балаклавах. Щоб вручити приписання, вони приїхали 3 машинами. Працівників автотранспортного підприємства заблокували в будівлі. Пожалуйста, представьтесь, как вас зовут и кто вы? Представьтесь, пожалуйста. Этот человек с вами пришел? Скажите, пожалуйста, чего да? вы производите сейчас задержание меня? Я выхожу. На основании чего мне будет? Предпринимается действие. На основании чего мне держат? Все, проходите, проходите. Все. Никто никого не пропускает. Кого попросили? Проходит. Все. На основании чего зачитаю? Нет, я исполнитель. Кто задержит? Это его личный кабинет. Его лично. Руки убираем сразу, да? Никаких следственных действий там не было, поскольку они вели себя агрессивно, постоянно убегают, постоянно прячутся. Невозможно им вручить эту бумагу, поэтому и прибыли сотрудники для того, чтобы вручить бумагу, получить подпись, либо отказ от подписи, в присутствии понятых. Ми повернемося і спитаємо з них. Так, глава штабу громадянської блокади Криму Лінур Ислямов прокоментував обшуки і тиск на кримських татар, що відбуваються останніми днями на півострові. За його словами, зараз в Криму відбувається геноцид. Происходит геноцид, там происходит унижение, там происходит давление, и то, что вот эта вот ФСБшная вот эта вот машина, которая ломает косточки, морально ломает косточки у многих крымчан, в первую очередь у крымских татар. Поэтому все те люди, которые сейчас вершат вот эти вот противозакония в Крыму, они пусть знают, что мы придем и спросим с них. И спросим своим, именно крымско-татарским, на самом деле, спросом, который мы можем только сделать. Пусть они нас ждут, и мы придем. Кримсько-татарські журналісти в Криму просять захистити їх від ліквідації. Редакція журналу «Йилдиз» Єни Дюнья разом звернулися до президента Росії, керівництва російської адміністрації Криму, Союз журналістів Росії, до уповноваженого з прав людини в Росії та у Меджліс кримсько-татарського народу з проханням захистити їх від знищення. Ці видання приєднали до новоствореного в Криму медіахолдингу імені Ісмаїла Гаспринського. Колектив редакції не проти приєднання, проте хочуть збереження статусу юридичної особи. Журналісти приєднання називають дискримінацією, бо експерименти проводять тільки над кримсько-татарськими національними виданнями. Колективи видань висловлюють недовіру ініціативі Держкомнацу російської адміністрації Криму. У Криму ввели режим надзвичайної ситуації через африканську чуму свиней. У селі Новоселівське Роздольницького району, де зафіксували епіцентр поширення чуми, вже почали знищення тварин. Ветеринари з утилізації підготували 1600 туш свиней. На черзі ще 6000 тварин, яких так само присплять і спалять на вогні. Карантин оголосили в 100-кілометровій зоні. За словами мешканців сіл, які потрапили в карантинну зону, влада конфіскує здорових тварин. Російська адміністрація Криму обіцяла їм компенсації, однак люди не впевнені, що отримують обіцяні гроші. Для багатьох жителів сіл Роздольницького району вирощування свиней є основним заробітком. Зараз людям заборонили продавати не лише свинину, а ще й молоко і яйця. Я не знаю, что нам обещают. Нам пообещали, что у нас свиней заберут. Все. Вот все, что нам пообещали. И все. О том, что какая-то компенсация будет или еще что-то, мы просто, даже если она и будет, но чтобы нас кто-то услышал. Нет никаких анализов, ничего не было. А как это все происходило? Визуально просто посчитали сколько, посмотрели, 5 нет, этого нет, я не знаю. Он сказал, они, реально видно, что они здоровые, они бегают, прыгают, веселятся. Так покажите нам, что вы пришли, взяли у моей, например, свиньи анализ, при мне же взяли, показали то, что у меня моя свинья здоровая. Какого они имеют право ее уничтожать, если она здоровая? Переживаем, чтобы нам оставили всю эту скотину, не забрали. Потому что мы потом не купим ни угля на зиму. Мы покупаем уголь на зиму, отопиться 35 тысяч. Вот покупали уголь, чтобы нам зиму топить. Заберут у нас этих поросят всех, не за что нам будет дальше жить.
К нам врач Если забирают, значит, пускай сейчас забирают, чтобы люди не кормили этих 20 дней, не выкидывали зерно. Ну да, да. Зерно Надо свое, как-то мы не этот вопрос. покупаем А что, зерно, мы у сейчас нас еще зерно зерно свое. еще отдадим все, Да а нам зерно никто сейчас тоже деньги цена не 10 отдаст тысяч за тонн. этих свиней. И еще надо его где-то купить. Их заберут Нет, и пускай все, на забирают. Нет, бумажечку пускай А мы сейчас записано. последние их До скормим, а свидания. их тогда заберут. Під Керчу завелися вовки і шакали. За останні місяці в передмісті почастішали випадки нападу хижаків на домашню худобу. У деяких селищах жителі кілька днів поспіль виявляли сліди вовків. Люди побоюються, що вони можуть бути переносниками сказу. Мисливцям дали дозвіл на відстріл хижаків. Керченські ветеринари повідомляють поки тільки про одного виявленого шакала. Припускають, тварина могла зайти на півострів або з Херсона, або з Темрюка, що в Росії. Скасувати постанову уряду про товарну блокаду Криму вимагає правозахисна група 20 лютого. В окружному адміністративному суді Києва відбулося перше засідання у справі. Однак тривало воно недовго, бо представник Мін'юсту до засідання був не готовий. Це кримчанин Дмитро Незвінський. Саме він подав позов проти Кабміну. Переконує, не проти товарної блокади в цілому, але вважає неприйнятним перший пункт урядової постанови. Саме в ньому перераховано 23 найменування особистих речей, які можна перевозити. Кабінет міністрів, приймаючи цю постанову, за основу взяв 370 статтю Митного кодексу України. У всьому світі ця стаття називається статтею туриста. Тобто на сьогоднішній день кримчани, які виїжджають на материкову частину України, юридично для України вважаються туристами. Прийшла на суд і родина кримчан. Вони залишили півострів у вересні минулого року, але досі не можуть перевезти свої речі на материк. Готові свідчити у справі. Опять же, постанова 1035 теперь нам даже запрещает вывести свои личные вещи с полуострова, потому что список крайне ограничен, и, скажем, вывести какие-то предметы мебели, телевизор, там у меня есть тренажер, да, я уже не могу. То есть фактически я должен все это бросить в Крыму и здесь как-то пытаться это купить. Справу розглядає колегія суддів. Одразу просять Незвінського конкретизувати, в чому постанова порушує конкретно його права. Слухають та дивуються. Оплати дозволяють, а наші не дозволяють. Від Кабміну представник Мін'юсту. Чиновник одразу просить перенести засідання, бо не надто підготувався до справи. Сам позов переглянув побіжно. Каже, часу було обмаль. Ухвала про дату і час місця засідання надійшла тільки 26.01.2016 року. На даний момент у мене, як у представника, нормативно-правовий акт Кабінету міністрів України поки що відсутній. Проте мені відомо, що Кабінет міністрів до Міністерства юстиції України вже направив. Суд вважає, що у вас було достатньо часу з моменту відкриття провадження у справі. Підрахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Зрозуміло? Тому готуйтеся, будь ласка, добре? Наступне засідання відбудеться 10 лютого. Тоді ж судді не виключають, що зможуть прийняти рішення. Незвінський також просить на час розгляду справи призупинити дію постанови, але в цьому суді відмовляють. Наталка Калінка, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. У разі призупинення або скасування постанови уряду активісти громадянської блокади Криму протягом декількох годин знову готові заблокувати всі дороги до Криму. Про це заявив глава штабу Лінур Ислямов. 16 січня, коли постанова набула чинності, громадські активісти покинули свої блокпости і обіцяли стежити за реалізацією постанови Кабміну. Наразі активісти громадянської блокади Криму проходять навчання та облаштовують місця на адмінкордоні з Кримом. З 15 лютого активісти чергуватимуть разом з прикордонниками. Мы становимся уже на КПВВ, то есть мы согласовали с прикордонниками, с мытницей согласовали эти все вопросы. И мы с 16 числа вот по сегодняшний день проходит у нас занятия, проходит у нас оборудование этих мест. И вот сейчас, вот с 5 числа уже будут там установлены вагончики, а с 15 числа уже там будут стоять гражданские активисты. Уже те, которые стояли с нами здесь с самого начала. И дальше они будут стоять уже на пунктах пропуска на временно административной границы с Крымом. То, чтобы не допустить эту вот коррупцию, которую там мы видели здесь, которая была до нашего приезда, чтобы не допустить контрабанду. И вообще, чтобы выполнялись все-таки законодательства Украины, в части как минимум постановы вот этой 1035, которая мы, в принципе, с нашими усилиями и была создана эта постанова. У Європарламенті вимагають виведення Збройних сил Росії з території України, включаючи підрозділи Чорноморського флоту, які окупували Крим.
Про це йдеться у проєкті резолюції від європейських консерваторів і реформістів щодо ситуації з правами людини в Криму, особливо кримських татар. Ця резолюція має бути ухвалена сьогодні. У проєкті документа також засуджується мілітаризація півострова і загроза Росії розмістити ядерну зброю в Криму, що є значною загрозою для регіональної, європейської та глобальної безпеки. Парламентарі від консерваторів закликають Раду Європейського Союзу підготувати наступний пакет санкцій проти Росії у зв'язку з анексією Криму, допоки Росія не припинить порушувати права людей в Криму і мілітаризацію півострова. Бойовики незаконних збройних формувань продовжують обстріл позицій українських захисників. За останню добу бандформування 55 разів атакували українських воїнів, використовуючи озброєння, заборонене Мінськими угодами. Окрім цього, за оперативною інформацією штабу АТО до незаконних республік прибули офіцери російської армії, що, ймовірно, будуть керувати подальшими бойовими діями з боку так званого ополчення. На Донецькому напрямку ворог з гранатометів та великокаліберних кулеметів обстрілював наше укріплення в Майорську, Новгородському, Луганському, Авдіївці, Мар'їнці, Пісках, Опитному та на шахті Бутівка. По наших позиціях неподалік Кірового та Первомайського були застосовані міномети. За оперативними даними, на територію так званої ЛНР прибули куратори з Російської Федерації. Разом з ними прибула група офіцерів Генерального штабу Росії з метою перевірити системи оперативної та бойової підготовки незаконних збройних формувань. В рамках заходів перевірки з метою демонстрації власного бойового вишколу проросійськими бойовиками були обстріляні позиції Збройних сил України в Трьохізбинці. Обстріл здійснювався з боку Красного Ліману з АГСів, крупнокаліберних кулеметів і мінометів калібру 82 мм. У станиці Луганській також зафіксовані постріли з міномету калібру 120 мм. Цей показовий виступ відбувся з 19 до 20 години. Слід зазначити, що дані обстріли були проведені навмисно для демонстрації своїм кремлівським господарям готовності будь-якої миті продовжити ескалацію конфлікту на Донбасі. Служба безпеки України затримала одного з ватажків луганських терористів, який навесні 2014-го брав участь у захопленні адміністративних будівель. Сергія Корсунського заарештували в Полтаві. Його називають правою рукою ватажка луганських терористів Болотова. Тоді вони разом закликали до боротьби із захопленням адміністративних будівель в Луганську. Корсунський виступав на мітингу і командував незаконними військовими формуваннями та кликав росіян на Донбас. А затримання відбулося після резонансного відео, знятого координатором проєкту «Стоп терор» Семеном Кабакаєвим. Корсунський разом із своєю дружиною обідав в одному з київських кафе. А по столиці роз'їжджав на дорогому «Лексусі». При ньому була минулорічна довідка з СБУ та міліції. Написано, не мають проти нього справ і не розшукують. Здравствуйте. Как захватывалось СБУ в Луганске, расскажите. А почему с Валерием Болотовым, захватчиком Луганского СБУ, Луганского ОДА, общались, делали совместные пресс-конференции? Я так и не делал, и пресс-конференции. Вы не делали? А кто делал? Болотов делал? И назад дороги нет после того, как мы сняли маски. И мы просто не хотим дороги назад. Ну, условия даже те, которые он предлагает, они нам неприемлемы. Там, сдать оружие, там, и мы вас за это простим, там, не подходит. Корсунський Сергій. Дощі, мокрий сніг, туман, ожеледиця, ураганний вітер і зниження температури. На півостров насувається черговий антициклон. У Міністерстві з надзвичайних справ Російської адміністрації півострова до кінця тижня оголошують штормове попередження. Синоптики прогнозують з п'ятниці посилення північно-східного вітру до 15-20 метрів на секунду. А рясний дощ змінить мокрий сніг. На дорогах очікують ожеледицю. Вдень температура повітря складе від -2 до +3 градусів, вночі опуститься до -10.